Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Я Сілепка, Олексій Гомон. Будуть з вами найближчі 2 години. Дякуємо вам за довіру. Ми дякуємо вам, працюємо для вас і починаємо із важливої теми міжнародного саміту Великої двадцятки. Путін не поїде на саміт G20, який відбудеться в Індії. За словами речника Кремля Дмитра Піскова, президент Росії зараз нібито занадто зосереджений на війні з Україною. При цьому пропагандистські ЗМІ країни-агресорки твердять, що на зустрічі G20 диктатора Путіна замінить міністр закордонних справ Лавров. Зазначу, що цього року 18-й за ліком саміт держав і урядів так званої групи 20 відбудеться 9 і 10 вересня у Нью-Делі. З нами сьогодні Мохаммад Фараджалах, це головний редактор видання «Україна по-арабськи». Вітаємо вас. Вітаємо. Пане Мохаммаде, цікавить найперше дізнатися про те, що Путін уже пропускає другий міжнародний важливий саміт за останній час. Його не було на саміті БРІКС, тепер він не поїде на двадцятку. Як до цього поставиться міжнародна спільнота? Можливо, вони сприймають це як певне боягузтво? Добрий день, дякую вам за запрошення. Вот именно этот вопрос, насколько важен было его именно допускать на саммите БРИКС, который был в Йоханнесбурге недавно в Южной Африке, и сейчас это G20. Это означает, что Путин поставил себе цель от российского вторжения в Украине, которых мы знаем, согласно его легенде, что он хочет якобы НАТО отодвинуть от своей границы, получил совсем наоборот, НАТО расширился, хотел так называемую Украину демобилизировать, а Украина, наоборот, вооружалась, хотел составить весь мировой сообщество, признать захваченную территорию российскими. И Генассамблея ООН в этом году сказала свое слово, 143 государства сказали, нет, это украинские территории. И, естественно, хотел создать так называемый многополярный мир. Вот этот самый главный момент G20 или БРИКС. Что это за многополярный мир? Что это за мегадержава, которая первую персону уже боится либо его ограничить? Это очень символично для того, чтобы этих стран, которые некоторые из них до этой войны действительно рассматривали Россию как гарант безопасности. Никакого рассматривали. А теперь, когда увидят, что этот гарант он не гарантирует свою безопасность, это огромный удар по репутации. Это первое. Второе. Это удар для любого клуба, где есть Путин. Когда БРИКС собрались в Южной Америке, об этом, о чем Южной Африке, о чем и говорила и офис президента Украины, и Джек Селливан. Говорит, что БРИКС – это непоганый клуб, но без России, без Путина. Сейчас он превращается как, скажем так, черная овца, тот, который никому не нужен, который испортит любой клуб. Кроме этого, нахождение Путина или России в любой клуб, G20, БРИКС, всем понятно, что будет тянуть этих стран, которые у них цели экономические, тянуть их в сторону нарушения международного закона. И это, естественно, никому не нужно. И сейчас мы говорим про Индию. Индия – страна, которая не ратифицировала соглашение Международный суд, и ему туда страшно, ему туда уже не гарантируют. И, похоже, уже президент Индии дал ему понять, что мы не гарантируем, что вас не арестуем. И вот объясняется, почему в Турцию не торопится. И это огромный, важный момент для стран глобального юга, которые долго наблюдались, будет ли многополярный мир или не будет. И вот им ответ на этот вопрос. Давайте про Туреччину і про Путіна ще обов'язково поговоримо трошки згодом. А тут просто про G20 не можу вас не запитати. Володимир Зеленський теж хотів бути присутнім. Повідомили в Індії, що, мовляв, G20 – це економічний форум, це не місце для політичних дебатів, якщо не помиляюсь, така цитата була. І це не перший, так раніше говорили. От що це за симптом, можете пояснити? Вони як поступають? Вони поступають, що ми вас предупредимо, що типу це недопустимо, а ви робите, що хочете. Есть такие страны, которые, как мир относится к войне в Украине? Три категории. Страны, которые против войны в Украине, нас поддерживают. Это явно выражено страны Евросоюза, Штаты, Канада, другие. Страны, которые против войны, но они не открыто поддерживают Украину, как страны арабского мира, Саудовской Аравии и Катар, других. И есть страны, которые занимали позицию в сторону агрессора. Это Иран, Беларусь, Северная Корея и все. Вот их не стат, вот их не клуб. Сейчас эти страны, которые посередине, как африканских стран, арабских стран, страны глобального юга, они просто напоминают, что этот G20 это действительно не клуб для политики,
Ну, они об этом должны заявлять. Но никто не закроет рот нашего президента, когда будет выступать, именно разъясняя, что именно российское вторжение в Украине поставило именно полной опасности продовольствия питания в мире. Именно из-за российской авантюры в Украине сегодня стоит на грани, не дай бог, именно ядерной катастрофы. Именно из-за этого уже мир, сегодняшний арабский мир и глобальный юг, у них большие проблемы с девальвацией валюты. То есть этот гибридные выступления, которые, да, это политика, но оно связано с политикой, что именно ваши проблемы, ваши страны, ваши продовольствия, кто в этом виноват частично, именно Россия и напрямую. Поэтому они, с одной стороны, пользуются этим давлением на Путина. Помним, когда приехала пятерка из Африки, встретились с Путиным. Сначала в Украине, потом поехали на саммит в Санкт-Петербург, в Россию. И тогда Путин пытался им предложить взятку, когда он говорил, что мы вам обеспечим бесплатное зерно. Как ему ответил президент ЮАР? Мы к вам не за подачки приехали, приехали требовать мир. То есть это была четкая позиция, что уже Россия не та, которая формировала мощь до этой войны. Все уже знают и поняли объем России. Поэтому G20... Когда выступит президент Украины через интернет, это очередной инструмент, в котором члены-участники воспользуют речь президента, чтобы давить на Лаврова, на Россию. Вот, пожалуйста, из-за вас, из-за тоже наш клуб страдает. И я допускаю этот момент, так как Россию выдворили из G8, стала G7, то же самое. Рано или поздно Россию будет именно выдавать оттуда. Почему? Потому что этот клуб был создан, эти два клуба, для того, чтобы поднимать свои экономики. А сейчас торговаться с Россией опасно. Продавать России что-то, которое товары двойные значения, и кто продавец попадает под санкции. Покупать России тоже опасно. Тогда уже как через SWIFT и Россия превращается в огромную проблему. И у него, у России будет выбор. Либо будет вассалом Китая. Огромная бензоколонка, вот ее место. Тот, который хотел быть вторым полярным миром. Либо ее выдворяют для того, чтобы Россия повторяла судьбу СССР в конце 80-х. Когда весь мир объяснил, не надо в Афганистан войти, нужно идти на модернизацию и учить дух времени. СССР никого не слушал, торгался в Афганистан, весь мир воевал частично против красного солдата в Афганистан. И именно Афганистан стал развалом огромной и могучей империи. А Россия еще гораздо слабее. Россия – это не СССР. Пане Фараджалах, давайте продовжимо. Путін пропускає вже не перший великий світовий форум після початку повномасштабної агресії проти України. Так, у нещодавньому саміті країн БРІКС він брав участь лише по відеозв'язку. Також не літав російський диктатор торік до Індонезії на минулорічний саміт G20. Тоді делегацію очолив знову ж таки міністр закордонних справ Лавров. Нагадаю, що у березні цього року Міжнародний кримінальний суд у справі про депортацію до Росії українських дітей видав ордер на арешт Путіна. Щойно ми з вами обговорили, що цей глобальний саміт двадцятки вперш за все стосується економічних питань, але ці економічні питання йдуть абсолютно в чіткій зв'язці з питанням війни, питанням продовольчої безпеки у всьому світі. А після того, як Путін не перший раз пропускає уже такі важливі міжнародні події, хто далі готовий у відкриту торгувати з Росією? Только те, которые для ними либо санкции не работают, либо будут получать, скажем так, условно одобрение от Штатов. Те, которые временно оставят. Таким образом, такие страны, как Китай. Китай, рискуя каким-то виде товары, уже ни двойные значения, ни сброя, торгует с Россией, но взамен, по данной разведке, Китай уже расширялся в глубине России 150 километров. Уже многие поселения, территории России заселены Китаем. И Путин об этом знает и молчит. То есть тот, который хотел Украины отворовать 70 километров где-то, уже потерял на всю длину 100 с чем-то километров. Поэтому Китай взамен на такие действительно расширения, конечно, будет на какое-то время. Опять же, на какое-то время, временно. Это все имеет время. То же самое, как в начале вторжения. ЕС допускал торги с Россией по газу, потом полностью прекращает. Это потому что Запад работает степ-бай-степ.
все поэтапно. Сейчас остается только, которые Индия может купить дешевый нефть, но опять через посредник. Такие страны тоже, как Китай, ну, они уже понимают, рано или поздно их гражданцы, они уже заключают договора с Саудовской Аравией, чтобы купить законную нефть. И Иран, естественно, мы знаем, это государство-изгой, которое уже давным-давно находится далеко от цивилизованного мира. Але Иран будет продолжать работать это приховано? Я считаю, что всегда успех Иран – это промах американские, к сожалению, отношения по Ирану. Было предложено, я об этом говорил, в начале, перед войной в Украине, Трамп четко занимал позиции. Никакой ядерной программы для террористического режима Ирана. То есть Трамп оказался более прав, чем Байден. Байден, войдя в Белый дом, скажем так, чтобы будоражить Королевский дом Саудовской Аравии, начал тянуть напряжение с Ираном. И это выглядело очень, я думаю, было неумно. В результате начала война в Украине. Байден к саудитам обращается по нефть. Они ему напоминают четкие позиции по Ирану и дайте нам госгарантии. Сейчас Штаты поняли этот вопрос, начали им работать, но Иран играет на время. Иран понял прекрасно, он не будет, ему нет у Ирана места в сегодняшний цивилизованный мир. По одной простой причине, если хочет интегрироваться, потребуется, чтобы там находились именно организации по защите прав человека, по журналистике, по других международным нормам, которые невыгодны этому режиму. Этот режим, ему комфортно, где есть хаос, такой же, как и режим Кремля. Поэтому Иран сейчас через Каспия торгует, продает, но он нашел в войне в Украине окно возможностей. И он понимает, это окно ограничено. То есть он меняет дроны на Су-35. Он меняет каких-то снарядов на радарной системе. Он максимально пользуется тяжелым положением России для себя. И в нужный момент он с этой игры выйдет и займет позицию прокитайскую. И поэтому эти все смотрят сейчас на Россию, даже африканские страны, которые вне закон. Как Россия, что это ослабленное, обезкровленное государство, которое не можно отобрать все, что можно. И это можно понимать легко в заявлении Лукашенко. Уже открыто торгует атомом. Когда Лукашенко заявил, любая страна в наш альянс зайдет, мы готовы с ним делиться типа ядерным арсеналом. Такого раньше не было. Ну, з іншого боку, Лукашенко багато що говорить. Зокрема, він говорив про те, що може гарантувати безпеку для воєнного злочинця Пригожина. Врешті бачимо те, що бачимо. Про це давайте далі. І про те, як взагалі смерть Пригожина може вплинути на російську присутність в Африці. І що тепер буде з цією терористичною імперією і імперією найманців на африканському континенті після смерті Пригожина. Зокрема, воєнний злочинець, власник так званої приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин в Росії офіційно визнаний мертвим. Слідчий комітет Росії повідомив, що генетична експертиза підтвердила тотожність усіх тіл, знайдених серед уламків літака Пригожина, з особами, вказаними в польотному листі. Нагадаємо, особистий борт Пригожина розбився 23 серпня в Тверській області. Усі 10 осіб, що летіли в ньому, загинули. Пропагандистські канали, пов'язані з найманцями Вагнера, відразу після інциденту повідомили, що борт із Пригожиним був збитий російською протиповітряною обороною. Кремлівська пропаганда цю версію заперечує. Тим часом у населених пунктах Росії з'являються імпровізовані меморіали Пригожину, а в інтернеті росіянам уже пропонують придбати ікону з його зображенням. Пане Мохамеде, якщо говорити про те, буквально за два дні до того, як літак Пригожина розбився, він записав своє останнє відеозвернення після майже двох місяців тиші. Він повідомив, що він знаходиться в Африці, що Вагнер наймає людей, продовжує рекрутинг, що він буде продовжувати на африканському континенті робити Росію там великою і боротися за незалежність та свободу африканських народів. Те, що це відео взагалі тоді з'явилося, мало, напевно, підкреслювати те, що тепер Пригожин офіційно там, і це буде його головний напрямок роботи. І розуміємо, що ця робота координувалася із Кремлем, звісно. І от що тепер, коли обезголовлений цей контингент в Африці, що тепер буде із російським впливом на ті чи інші оці об'єкти, які контролював Вагнер раніше? Сначала давайте назвать вещи своими именами. То, что называется частная военная кампания. Нет в России частной военной кампании. Это именно была внешняя рука Кремля, которая была удобна для Путина собирать группу наемников,
убит, те, которые списаны от общества, для того, чтобы занимались грязными военными преступлениями. И это было удобно, и они действительно показали свой результат. Когда добивались для Путина золото в Судан, диаманты именно в Центральную Африку, власть добирали и переворота в Нигер, Буркина-Фасо и Мали, и они выполнили для Путина гораздо больше, чем сама регулярная армия. В какой-то момент их главарь стал неудобен Путин. И в сам момент именно взорвали этот борт изнутри. Сбили его ПВО, это не важно. Это случилось на Центральной России. Выходит, что Путин хотел показать, что кто его обидит, вот так именно с ним поступил. И тут очень важный сигнал, что Россия потеряла статус государственности. Это великая мафия, банда, которой главный бандит показывает остальным бандитам, как можно. Но и в этом Путин понял одно, почему с ним так поступил. Понял, что сегодняшний для российского гражданина уже стало, все они оба создали такое, мнение, что сегодня не важна конституция в России, не важен закон. У кого есть сила, у кого есть влада. Это мы видели, как Вагнер, который начал мятеж, убивал своих, а потом его амнистировали. Теперь уже это показало всему миру истинное лицо России, что это не государство. Это действительно мафия, которая захватила государство. Первое. Второе. Страны, которые в Африке очень сильно делились на Вагнер. И Вагнер действительно нанес огромный урон Западу в Африке. Продолжает. Поддержали мятежный генерал Хафтара в Ливии. Поддержали три переворота, несли огромный удар Франции. То есть это урок Макрон, который первые три месяца от российского вторжения пытался уговорить Украину уступить территории. Вот сейчас ему ответ. Все время, пока пытался помочь Путину, Путин готовился нести ему удар. А Нигер – это страна, которая поставила Франции 37% урана для 56 атомних електростанцій в Франції. Давайте нашим глядачам нагадаємо, що коли був переворот в Нігерії нещодавно, там ледь не з російськими прапорами, з портретами і Путіна, з лозунгами у підтримку Пригожина, люди виходили, знімали французькі прапори, атакували амбасаду. Так, ми пам'ятаємо це. І не тільки це. Коли случилось 26 июля, саміт Африка, Росія. І той же день, і таким образом Пригожин себе реабілітував. Показал, что он еще может, и выступил, и приветствовал тех мятежников, и называл их борцами за свободу. Это было именно, преподнес подарок своему хозяину, вот видите, я на чем-то еще способен. И после этого Франция пришла в чувство, когда поняла, что впереди зима, Франция уже планировала рассчитывать на свою электростанцию 70% электростанции от ядерной энергетики, и оказалась страна, которая 30 лет в орбиту влияния оказалось, именно Путин смог добиться именно сейчас хаос и переворот. И этот именно столько Вагнер выполняла важные миссии Путина. Сейчас бандиты с бандитами работают, понимают именно силу. Теперь поняли, как главный их, который они надеялись, оказалось, его можно ликвидировать, оказалось, можно его списать. Теперь они посмотрят на Россию другими глазами. Плюс Вагнер – это не рядовая армия, это наемники. Они верні кому? Їхнім главним бандитам, скажімо так. Хто платить гроші? Совершенно верно. Сейчас этого нет. Тепер Вагнер ждет именно, будет Вагнер Африка, Вагнер Сирия, Вагнер Ливія. І буде боротьба між бандами, хто це буде управляти. Тобто поки пауза, і ми зараз спостерігаємо, що буде далі відбуватися, і яке завдання ці найманці отримують наступним, і де вони зосередяться найбільше? Они сейчас будут некоторые страны, возможно, претендовать, чтобы их себе приватизировать, либо они сами просто будут искать себе заказы. А у них они раньше просто заказывали от их глава, а теперь они сами будут предлагать свои услуги. Каких-то режимов в Африке, каких-то уже доход или поддержки России, как раньше, именно 188 тонн золота из Судана, была вывезена из Судана в Россию, вот почему санкции не работали. Это сейчас так работать не будет. Плюс Россия через Пригожина раньше боеприпасов передала им на поддержку. Сейчас этого не будет. И этот именно важный урок сейчас и шанс для европейских стран, которые имеют возможность в тех стран, чтобы не терять
окончательно контроль или дружбу стран, полностью меняет отношения. Франции нужно иметь отношения с этими государствами, поскольку эти страны все равно они и по-французски, по духу, по языку им ближе. Но надо им предложить более выгодные условия и пользоваться моментом, что главного именно у вагнеров отсутствует, и поработать с ними, предложить им более реальные выгодные условия. Вагнер что сделал именно тогда нашу ставку? О том, что вот вы в Нигер, вот вы уран поставляете, и вас воруют. Просто подогревали чувство несправедливость и ненависть. Если мы это справим, они быстро могут вернуться именно в строю международного закона и Франции. И кроме этого, сейчас Вагнер, который находится еще в Украине, которые остались, можно, они уже видят, я уже видел заявление РДК, корпус за свободной России, им предлагать в них сторону переходить. Сейчас важный шанс действительно с этими работать, вербовать, особенно которые в Беларуси, потому что у каждого человека, каким бы ни был он, все равно у него инстинкт жить. И они видели, как можно поступать с самым, кто уже создал, и как его наградили. И это очень важный момент для того, чтобы цивилизованный мир и Запад этим воспользовался. А для арабского мира, для всего мира, увидели действительно вот в этой именно разборке, что Путин не является главой государства. Он просто главный в этой мафии. Абсолютно погоджусь. Лідер заколотників у Нігері заявив, що поверне країну до цивільного управління протягом 3 років. Про це генерал Абдурахман Чіані повідомив після зустрічі з представниками західноафриканського регіонального блоку ЕКОВАС. Зазначив, що останні погрожують хунті військовою інтервенцією у разі, якщо до влади не повернуть обраного президента країни. У відповідь путчисти у Нігері пообіцяли удар у відповідь. Окрім того, заколотників підтримали у сусідніх Малі та Буркіна-Фасо. Також раніше стало відомо, що путчисти Нігеру запросили про допомогу на випадок інтервенції в російської приватної військової компанії «Вагнер». Нагадаю, 26 липня у Нігері відбувся військовий переворот, про який ми говорили трохи раніше, а вже 30 липня у столиці Нігеру прихильники хунти напали на посольство Франції. При цьому вони розмахували російськими прапорами, скандували ім'я Путіна тощо. Чи може зараз Макрон стати тим лідером, який максимально скористається ситуацією з оцією розгубленістю ПВК Вагнера і очолить оцю їхню розпорошеність і виб'є просто їх із Нігера? Я би це хотів. Я би хотів, щоб Макрон поміняв отношення більше по вопросу війни в Україні, що Україна не воює за себе, Україна іменно воює за весь цивілізований мир. Война в Украине имеет очень важность философски, надо понимать. Путин хотел переформатировать порядок, который был создан после Второй мировой войны. Он хотел найти новый порядок. Именно Украина осталась последний очаг защиты этого порядка. Каким бы ни был слабым порядком, не идеальным, но он был каким-то порядком. Это с одной стороны. С другой стороны, Франция относилась очень плохо к стране, которая бывшей колонии. Берем, к примеру, Нигер. Нигер – это страна, которая 83% территории это просто пустыня. Люди живут на 17%. Страна, которая у нее добывает золото, кобальт, серебро, 37%, как говорил, урана из Нигера идет во Францию. И в итоге в обмен Франции не вложила в инфраструктуру, не создавала рабочие места, хотя это недорого и не проблема. Огромные пустыни – это просто подарок судьбы для солнечной энергетики. И таким образом оставила многие части граждан просто на произвол судьбы и хорошая добыча для вербовки в наемниках. Есть такое понятие государство Сахель. Это если мы смотрим на Африку, наблюдаем пояс. Это от Красного моря до океана. 8 стран. Это Сахель, это побережье. Красное море до океана. По международным оценкам, 2006 год жертв террористических организаций, мирных, тогда составило 1% от мировой жертвы. В 2017 году выросло до 42%. То есть 42% жертв террористических организаций в этих странах. Почему? Все очень просто. Там просто хищным образом размножались терроризации. Так там есть военные базы, американские и французские. Можно предложить совместные учения для местных. Когда им предложить более выгодные, наоборот, они будут более тесные,
условий з Западом. Третій важливий момент – це час є альянс ЕКУАС, який, да, готується, можливо, воєнне вторження. Єстественно, баланс сил ЕКУАС і Нігер, звісно, все в пользу ЕКУАС, но любая війна йде на пользу незаконних формувань. І це буде бедствие. Зараз Франції потрібно відділити плохих від хороших. Тому що вірить генералу, що він верне владу через 3 роки, не можна. Нічого не верне. Через півгода все забудуть, потім він сам зніме воєнний адъютант галстук, і він скаже, ну я буду президент. Такого случилось багато. І зараз важливо для Франції міняти підход з цими країнами. І є важливий сигнал. Всі ці країни, їхні еліти, де не вчаться? В Європі. Где хотят, чтобы их жены рожали детей, гражданство? В Европе. У кого есть деньги? В Европе. То они мысленно, сердечно с Европы. Просто нужно их уважать, нужно к Африке по-другому относиться. Каких-то там, как это мы наблюдали в заявлении в БРИКС, когда выступил президент ЮАР, он сказал, мы хотим, чтобы наше богатство, которое идет как сырье, хоть что-то осталось для производства у нас дома. Это важно, чтобы отобрать такие страны у России. И чем больше мы отберем у России либо союзники, либо возможные союзники, мы ослабим этих стран. И это сейчас шанс, потому что эти генерали-мятежники, они рассчитывали на Вагнер, вдруг будет вторжение, а теперь Вагнер у них действительно ним не помогут. Поэтому это очень хороший шанс. Пане Мохамеде, хочеться ще встигнути про хороші шанси для України так. І трішечки поговорити про нашу співпрацю перспективну з країнами Близького Сходу. Давайте зараз у вас дізнаємося, з якими країнами зараз наша співпраця є найбільш перспективною і на чому нам, як державі, потрібно зосередитися. Просто, пане Мохамеде, ми мали зробити висновки. На деяких напрямках дипломатично Україна явно не допрацьовувала раніше. І зараз вона взагалі не працювала. От, і ми зробили висновки. І от, як на ваш погляд, так, от саме на яких напрямках зараз Україна має найбільші перспективи? В початку війни я говорив, що Україна виграє війну, коли один із двох блоків буде нашим союзником. Либо Китай, либо Арабський мир. Китай не буде нашим союзником, ми знаємо чому. Ну, пускай буде нейтральним. Арабський мир зіграв рішучу роль в побіді Западом над Восточним лагером в холодної війни. Іменно арабський нефть добивала російську економіку. Іменно арабські тоді добровольці допомагали в Афганістан боротися з совєтською армією. Іменно арабська ментальність, арабська ідеологія тоді стала причиною, щоб СССР більше не розширялся. Позже, к сожалению, це питання взяли внимание. Є сложні отношения між Штатами і арабськими, це другое. Всегда Украина смотрела на арабский мир или на Ближний Восток либо через призму России, когда у нас был Янукович президентом, либо через Европу, когда у нас уже новый президент. Нам нужно напрямую, Киев вложен напрямую, Киев Эр-Рияд, Киев Доха, Киев Оман, Киев Багдад. И эти страны, у них есть то, чего нам нужно, и им у них есть то, что нам нужно. Поэтому нужно первое. МИД – это МИД. Но нужна інституція по изучению Ближнего Востока, щоб використовувати хороші шанси. Второе – воєнне сотрудничество. У нас общий враг – Україна і Саудовська Аравія. Саудовська Аравія, то, що говорять зараз, встановили дипотношення, це третій раз. Скоро поссориться. Вспомните мої слова. Саудити знають, війна з Іраном рано чи поздно буде. І знають, що Іран – основне вооружение іменно Шахед-136. Где они применяются в Украине? Надо начинать сотрудничество военным. Саудовские, украинские. У них есть ресурс, у нас есть опыт. Кроме этого, до войны Саудовской Аравии заказали систему «Гром-2», которая не была выполнена. Это был украинский «Хаймерс», а его не стало. Был бы у нас украинский «Хаймерс», не был Мариуполь. Это факт, об этом в Укроборонпром знает. Но то, что было, то было. Сейчас нужно работать с странами. Саудовская Аравия, Катар, Ирак, иракский Курдистан. Честно, я говорю, мне очень было больно, что когда был визит премьер-министра иностранных дел Украины Кулеба в Ираке, и не был в иракский Курдистан, весь иракский Курдистан обвешен украинскими флагами. То есть, например, я не говорю, что министр не знал. Сам факт, аппарат должен был предложить министру, что там находится проукраинское население. И там элита в этих стран имеет рычаги влияния над Западом,
над Востоком больше, чем государство. И это объясняется, почему центр дипломатии уже пришло не в МИД, а уже в офис президента Украины. Это все понятно почему. Поэтому нужно с этим самим работать. И с Марокко, и с Тунисом, который можем у них, то, что хотим получить, дальше это наши будущие союзники. И эти страны, так состоялось исторически, слава Богу, никогда не было войн между Украиной и арабских стран, или наоборот. Поэтому нет багажного негативного прошлого, есть только хорошее, и нам нужно это всего расширять. Кроме этого, Украина может быть, станет на самом деле огромным танкером для нефти, для Европы. Страны, которые имеют выход на Балтийское море, на Северное море, они только с Украины могут получить после войны, если будут арабские нефть поступать именно в Одессу, в этих стран. У нас огромные масштабы, только нам нужно менять наш вид, наше вымышление к миру, забыть то, что нас учили, или от советского мнения, і все посмотреть реальний кейс. Дякую вам, пане Мухаммеде. Будемо сподіватися, що дійсно будуть поглиблюватися ці стосунки між Україною та Близьким Сходом, зокрема, між арабськими країнами. І будемо спостерігати цю ситуацію через призму війни, яку розв'язала Росія. Мухаммад Фарджалах, головний редактор видання «Україна по-арабськи», долучався сьогодні до нас у студії. Дякуємо вам. Рухаємося далі. Розуміємо, що війна впливає не лише на геополітичні процеси, а й на внутрішні, зокрема, які стосуються кожного абсолютно українця. Про це будемо говорити далі. Інфляція в Україні продовжує знижуватися. Цьогоріч у лютому в річному вимірі вона знизилася з 26% до 24,9%. Про це повідомили в Національному банку України. У регуляторі констатують, що фактичні темпи зростання цін були нижчими за їхній прогноз. І одразу пояснюють, що на це вплинула більше, ніж припускалася пропозиція продовольства та пального, а також краща ситуація у енергетиці. Інфляцію також стримувала сприятлива ситуація в готівковому сегменті валютного ринку. Нижчими темпами резюмують в НБУ. Зростають ціни на хліб, борошняні вироби, безалкогольні напої, консерви, а також молочні продукти і соняшникову олію. Зміцнення гривні в готівковому сегменті валютного ринку нині сповільнило подорожчання імпортних продуктів. Василь Фурман, доктор економічних наук, долучається до нашого ефіру просто зараз. Вітаємо вас, пане Василю. Давайте поговоримо про те, чого нам варто чекати на осінь. Зростання цін буде на продукти? Дивіться, у нас є прогноз Національного банку України. Прогноз говорить про те, що у нас інфляція буде... Я вибачаю, просто мені дзвінок. Нічого страшного, зараз налагодимо зв'язок. Насправді, дійсно, бачимо, що, зокрема, долар поступово він тягне вгору, таки після достатньо довгої стабілізації. Чи призведе це до зростання цін? Імовірно, адже ми сьогодні ще обов'язково поговоримо, що ще може посприяти. Зокрема, це скасування ставки акцизу на всі види пального в Україні. Але про це трішечки пізніше, тому що пан Фурман... На жаль, пан Фурман, на жаль, повернеться буквально за кілька хвилин, а ми поки почнемо із... додамо інформації. А от і пан Фурман до нас повернувся. Отже, чого чекати восени щодо, зокрема, в контексті інфляції і зростання цін? Прошу. Дивіться, якщо ми говоримо про інфляцію, то у нас є прогноз Національного банку України. І згідно цього прогнозу, у нас інфляція буде зменшуватися. Якщо ми говоримо про кінець цього року, то... Той прогноз, який ми маємо станом на сьогодні, інфляція буде там на рівні 10,6%. Якщо ми говоримо про інфляцію протягом цього року, то дивіться, початок року у нас була інфляція на рівні 26,6%. Станом, наприклад, на липень ми вже маємо інфляцію там трохи більше 11%. Тобто в нас такий стійкий десь інфляційний френд. Інфляція простими словами для наших громадян – це зростання цін, щоб вони розуміли. Фактори, які впливають на дезінфляційний тренд, їх достатньо багато, але одні із них – це те, що у нас є достатньо ефективна валютно-курсова політика, яку проводить Національний банк України. Багато ще інших факторів, які є, наприклад, продовольство, тобто ціни там зменшуються, тобто туди даний сезонний чинник впливає. Тому ситуація, тобто, чи будуть зростати ціни, в цілому, згідно прогнозу, 10,6, якщо ми говоримо про зростання цін. Але це не 26,6, які були на початок року, тобто, стійкий дезінфляційний тренд маємо.
Хотілося б, якщо можна, трошки детальніше, от із якими процесами пов'язано це зниження інфляції, для того, щоб наші глядачі зрозуміли. І от знову ж таки, чіткий тренд, але все від чого залежить? Тобто від чого залежить те, як буде розвиватися ситуація далі, чи залежить вона, зокрема, від картини на полі бойових дій? Однозначно залежить, тому що фактор війни і фактор української перемоги – це такі ключові фактори, які сьогодні впливають на поведінку бізнесу, на поведінку населення нашої держави і на ту валютно-курсову політику чи економічну політику, яку проводить Національний банк України чи там уряд нашої держави. Вони, ці всі фактори, вони враховані в прогнозі Національного банку, про який я говорив, наприклад. Тому зрозуміло, що чим довше буде війна, тим прогнози будуть змінюватися. До речі, прогнози, якщо ми говоримо про прогноз Національного банку, вони оновлюються щоквартально. Разом з тим, наприклад, якщо у нас є достатньо багато інших прогнозів, які говорять про, наприклад, зростання економіки в цьому році, і я пам'ятаю навіть Мінекономіки, вони говорили, що у нас базовий прогноз там до 3% зростання ВВП, але можливо економіка зросте і до 5%. Тобто просто вони не оновлюють свій макропрогноз, тому що зараз іде бюджетний процес, і для них надзвичайно важливим просто в якійсь мірі, тобто стабільність. Тобто вони не можуть оперувати ймовірними цифрами. Але ситуація так складається, що економіка в цьому році вона планово зросте, тобто за різними оцінками, тобто від 3 до 5%, інфляція вона буде зменшуватися, і дуже багато там і Мінекономіки, і Національний банк, і дуже багато авторитетних чи міжнародних фінансових організацій, чи українських експертів. Тобто в цілому всі схиляються, що інфляція в цьому році буде десь в районі, наприклад, там 10-12%. Тобто, якою вона буде, ми побачимо по факту. Тобто валютно-курсова політика Національного банку, знову ж таки, вона є стабільною. Національний банк України буде поступово відміняти, послаблювати, скажімо так, валютні обмеження, які є на валютному ринку, але все рівно стабільність на валютному ринку буде забезпечуватися і надалі. Пропоную продовжити про те, що стабільно зростає останнім часом, і поговорити про опальне. Ціни на табло в автозаправних станціях у липні поповзли вгору. У середньому вартість зросла на 4 гривні. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн каже, що зростання могло бути і більшим. Пояснює, що трейдери завезли в Україну дуже багато пального в червні і травні та створили запас. Але з огляду на те, що світові ціни на нафту і нафтопродукти зростають, то в серпні ціни на пальне зросли іще. Експерт пророкує, що пальне в Україні може вчергове здорожчати ще до 5 гривень. За даними видання Мінфін, А95 преміум є на заправках більшості мереж АЗС і у більшості областей України на підконтрольній території. Найдешевше за ціною 48 гривень 49 копійок за літр торгують у Дніпропетровській області. А ось найдорожчі 57 гривень 99 копійок на Київщині, Львівщині, Одещині, Черкащині. А на заправках Луганщини бензин А95 преміум відсутні взагалі. Пане Василю, чи можемо ми говорити про те, що оця поточна ціна висока, вона вже відображає нові реалії повністю з зміною оподаткування, і ми вже досягли цієї стелі, чи все ж таки, як вважає Сергій Куюн, буде зростати ціна і надалі? На мою думку, тут впливає цілий ряд факторів на зростання ціни, і якщо до цього впливало це просто повернення оподаткування, яке в нас було до війни, і це було тоді правильне рішення, то з іншого боку, тобто, на мою думку, знову ж таки, в цілому цей фактор вже вичерпав свою дію. Разом з тим, ми також спостерігаємо про те, що протягом лише липня ціни на нафту у світі зросли на 15%. І враховуючи те, що частка вартості нафтопродуктів становить 35-40% у вартості бензину чи дизелю, то потенційне підвищення може скласти там близько 3% гривень на літр. Але тут потрібно сказати, що не слід враховувати, що подібне перенесення воно є пропорційним, тобто ніколи такого немає. Тобто, якщо говоримо там про Європу чи США, чи впливають там пропорційно ціни на нафту у світі на вартість бензину в колонках бензинових, впливає. Тобто в Україні трошки інша ситуація, тобто
але воно впливає, тобто, але там, якщо на заході, тобто, коли зменшується ціна, то ціна на бензин зменшується. У нас дуже часто вона не зменшується. Ця проблема у нас була, я пам'ятаю, до війни було багато дискусій. Тому значного подорожчання ціни, тобто, ну, я як експерт вже не бачу. Давайте ще невеличке уточнення з приводу зовнішніх факторів, які впливають на ціни на бензин. Тобто тут мені цікаво, ті країни, які, скорочуючи видобуток, підвищують ціну, до якого моменту вони збираються це робити? Яка ціна, ну, їм потрібна? Коли вони зупиняться? Це ринок. Тобто тут вже не питання в тому, яка ціна їм потрібна. Тобто зрозуміло, що вони вживають якомога більше заходів. Ну, вони планують витиснути максимально. Да, для того, щоб більше заробляти. Тобто, ну, наприклад, вони скорочують видобуток нафти, і це, по суті, скорочення, воно впливає негативно на ціну, тобто, ну, ціна на нафту зростає, і, ну, ми ж сьогодні бачимо, що от нафта там коштує там більше 80 доларів за барель. Разом з тим, наприклад, от, знову ж таки, нафта підскочила на тлі заяв уряду Китайської Народної Республіки про вжиття стимулюючих заходів до підтримки економіки, а Китай один із найбільших споживачів нафти. Разом з тим, з іншого боку, ми читаємо по пресі, що, наприклад, там Іран може збільшити поставки на світовий ринок більше нафти, тобто це буде в інший тренд впливати. Тому, скажімо так, це ринок. Зрозуміло, що він може коливатися, дуже сильно коливатися. Наприклад, ще в березні цього року ціна на нафту була там на рівні 65 доларів за барель. Сьогодні вона 80 доларів за барель. А прогнозують вже до 90 і вище. От, да, згоден. Але якщо ви подивитесь середньострокові ф'ючерси, тобто, то там вони не є 90 чи більше. Тобто вони все рівно коливаються в межах 80-85 доларів за барель. Пане Василю, розуміємо, що одна з галузей, яка найбільше відчуває здорожчання пального, це сільське господарство. От, зокрема, на дизель, так, яким користуються багато фермерів. Певно, що його ціна має вплинути і на ціни продукту, які ці фермери виробляють. От, чого чекати, знову ж таки, у зв'язку із підвищенням ціни на пальне на прилавках магазинів, зокрема, в контексті фермерських товарів? Дивіться, вартість пального є важливою, але проблеми з логістикою та обмеження на експорт аграрної продукції, що були введені сусідніми країнами ЄС, продовжують тиснути на ціни в Україні у бік зниження. Подібна ситуація є позитивом для споживачів лише в короткостроковому періоді, оскільки потенційні збитки аграріїв неодмінно матимуть вплив на їхню діяльність в наступному сезоні, наприклад, через зменшення посівних площ або переорієнтацію на інші сільгоспкультури, це може призвести до зростання цін в наступному періоді. Але, знову ж таки, це один із факторів, який впливає на зростання цін. Інші фактори можуть впливати в іншу сторону, тобто на падіння цін. А як це зростання вплине? У нас попереду важка зима, ми розуміємо це. Багато хто з бізнесменів, щоб продовжувати працювати, користується, наприклад, дизельними генераторами. Наскільки сильно це, за вашими прогнозами, вдарить по бізнесу цієї зими? Дивіться, знову ж таки, українська економіка продемонструвала надзвичайно високий рівень адаптивності навіть в найбільш несприятливих умовах. Тобто, згадайте осінньо-зимову кампанію терору росіян проти українців, українського бізнесу. Але ми вистояли, і ми готові до будь-якого сценарію сьогодні розвитку подій. Тому зрозуміло, що бізнес готовиться до осінньо-зимового сценарію. Тобто я дуже надіюся, що блекаутів не буде, але зрозуміло, що як і будь-який бізнес, наприклад, у них є різні сценарії: оптимістичний, базовий, песимістичний. І я надіюся, що цей сезон зимовий ми пройдемо, принаймні він буде не такий важкий, як попередній.
Ми дуже дякуємо вам за ваші фахові прогнози. З нами був Василь Фурман, доктор економічних наук. Спасибі. Ми рухаємося далі, поговоримо про те, що насправді стало найкращою новиною, мабуть, минулого тижня. Погоджуєшся, Олексію? Те, що вразило нас найбільше, те, про що говорили всі. Погоджуюся однозначно. Тут, звісно, ми говоримо про винищувачі 4-го покоління F-16, які вже 3 країни пообіцяли передати нашій державі. Втім, все одно залишається багато питань, зокрема, чим буде оснащені ці літаки, адже розуміємо, від того типу озброєння, яке прикріплять до цієї мультифункціональної платформи, буде залежати і виконання тих чи інших задач на лінії фронту. А це нині наша найголовніша мета, адже від того, як буде виглядати картина бойових дій, зокрема, як почули нині, залежить все, зокрема, і ціни навіть просто на прилавках для пересічних українців. І от поки що остання перешкода для навчання українських пілотів на F-16 – це паперова формальність. Щоб дати зелене світло для навчання наших асів, потрібно оформити і підписати документи. Про таке в інтерв'ю Financial Times заявив прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку. Він зазначив, що статися це має вже найближчі кілька днів. Логістика відповідна, вже підготовлена. Нагадаю, Данія, Нідерланди і Норвегія. Вже, як зазначалося, 3 країни оголосили про рішення передати Україні F-16. Навчання українських пілотів вже стартували у Данії. Долучилися до вишколу також Румунія, Сполучені Штати, Греція, Португалія, Польща та ще з десяток країн. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, це експерт з авіації. Вітаємо вас, пане Анатолію. Хочеться поговорити про те, що зараз дуже стрімко рухається вся ситуація з постачанням F-16 для України. Ми швидко просуваємося в прекрасному темпі. Навіть американський генерал Марк Міллі вже сказав про те, що найближчим часом Україна зможе отримати сучасні винищувачі. Цікаво, чи будуть вони, перші з них, уже тут до Нового року, і чи зможемо ми на них літати в цей час? Я впевнений, що першу ескадрилю винищувачів ми зможемо отримувати до кінця року. По-друге, у нас винищувачі, які передали нам, на них наші льотчики вже проходять навчання, тому я не бачу тут перетинів чи якихось границь для виконання цих потреб. Розуміємо, от як ми зазначали на початку цієї дискусії, головне питання, у якій комплектації також отримає Україна ці винищувачі. От хотілося б, щоб ви пояснили нашим глядачам, так часто кажуть, що це така платформа, яка може виконувати безліч функцій в залежності від того, що на неї повісити, якщо вже дуже просто говорити. От які є варіанти і який вам здається найбільш реальним, чим може бути озброєний F-16, який буде переданий Україні? Дивіться, ну розвиток української авіації серйозно постав вже з 2014 року, коли ми відмовились від російських літаків і старих радянських. Тому вже з 2014 року наші повітряні сили займаються питанням, як можна покращити, які літаки нам будуть кращі на озброєнні. Щоправда, наразі, коли йдуть активні бойові дії, ми розуміємо, що нам нужна потрібна унікальна платформа, яка може виконувати як роль штурмовика, бомбардувальника чи винищувача. Власне, F-16, які нам надають, вони і виконують такі місії, вони багатофункціональні. Якщо казати безпосередньо про модифікацію літаків, то враховуючи те, що це країни, які нам передають, це Нідерланди і Данія, то це будуть, скоріш за все, модифікації F-16AM та F-16BM. Це літаки, які пройшли декілька етапів модернізації. Щодо власного озброєння, ми розуміємо, що у нас є великий попит на виконання багатьох напрямків по захисту нашого неба. Це і захист від масованих ракетних ударів з боку Росії, це захист і першої лінії нашого фронту, де у нас ми стикаємося з російськими літаками, які скидають керовані авіабомби. Також нам треба поетапно вибивати російські радіолокаційні станції, російські ПВО, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. І, власне, ці літаки спроможні виконувати всі ці місії. Все залежить від того, що на нього буде закріплено. Тобто це ракети повітря-повітря, ракети повітря-поверхня чи різноманітні бомби. Власне, F-16 це на ці задачі розраховані, то вже буде залежати від тактики бою з боку наших Збройних сил. Операції проти
російських стратегічних бомбардувальників Ту-25М3 дали змогу скоротити ймовірність ударів по території України ракетами Х-22. Про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю Радіо Свобода. Загалом у повітряних операціях проти України бере участь 436 російських літаків. Справних Ту-22 у них залишилося близько 27. Ще два перебувають на ремонті. Цікаво уточнити про стан, власне, російської авіації, враховуючи санкційний тиск, враховуючи те, що їм складно проводити ремонт, і враховуючи те, що ми почали діставати їх на деяких аеродромах. Я б розділив би стан оцінки військової авіації Російської Федерації на декілька напрямків. Це, по-перше, стратегічна авіація, власне, ці Ту-22, М3, Ту-160, Ту-95, тактична авіація і безпосередньо льотно-технічний склад. Зрозуміло, що в інформаційному полі вони намагаються створити позитивну картинку на кшталт створення сучасних літаків або модернізації старого авіапарку. Але ми повинні розуміти, що вони не розраховували на такі терміни бойових дій. Тобто значне навантаження на ресурси літаків і постійне відпрацювання бойових задач скорочує термін їхньої придатності. Тобто льотна придатність теж має свої терміни. Ми бачимо, як стратегічна авіація після ударів БПЛА була переміщена на віддалені аеродроми і робить далекі перельоти до міста Пуск у Каспійському морі. А наразі, намагаючись не виконувати довгі перельоти, вони вже запускають ракети безпосередньо або з Енгельсу, чи то з Курського напрямку. Вони не розраховували так само на протиповітряну оборону, а тим паче на мобільні групи, які знаходяться на лінії фронту і відпрацьовують по їхній тактичній авіації. Більше того, ще за часів сирійської операції росіяни столкнулися серйозно з питанням недоукомплектованості льотного складу. Тут треба ще зазначити, що небойові втрати військово-повітряних сил сягають більше 20%. Тобто росіяни більше 20% втрачають небойовими втратами. Це спричинено за діями екіпажу російських, тобто непідготовлених екіпажів, помилки пілотів, або безпосередньо з технічних проблем самої техніки, тому що вона вже стара і дає збої, і дає проблеми. Ми часто бачили і чуємо про пожежу на Міг-31, або там зіткнення, або ще якісь проблеми з літаками. Тому, на мою думку, стан військової авіації близько схожий на їхній проєкт Луна-25. І ось наразі ми бачимо, що зовсім скоро вони вдаряться вже, але в територію, не землю. Гарне порівняння. Утім, ми допомагаємо також російській авіації, зокрема, зменшувати свою кількість. Нещодавно вперше на території Російської Федерації Україна чи сили, які дружні до України, скажімо так, знищили вперше літак просто на військовому аеродромі на території Російської Федерації. До того неодноразово бачили ми кадри пошкоджень. Загалом оця тактика атак по військових аеродромах, зокрема з повітря, за допомогою безпілотних літальних апаратів. Оцініть от таку стратегію, саме обрати от літаки основною ціллю. Я постійно кажу, що безпосередньо для того, щоб забезпечити захист від цих масованих обстрілів, ми повинні, перше, це знищувати платформи, тобто літаки, на їхніх стратегічних аеродромах. По-друге, для того, щоб зменшити кількість ракет, достатньо і треба знищувати безпосередньо заводи російські, які виробляють ці ракети. Тому, власне, це саме, на мою думку, правильна тактика на шляху до перемоги української. Давайте далі перейдемо до питання мирного українського неба, до питання цивільної авіації. А це, ми віримо, стане можливим найближчим часом, адже ірландський лоукостер Ryanair розглядає можливість відновлення рейсів в Україну до кінця року. Це можливо за умови часткового відкриття повітряного простору, заявляють у компанії. У повітряних силах наголошують, під час війни робота цивільної авіації навряд чи можлива, адже це небезпечно.
У Європейській ж організації з безпеки повітряної навігації вважають, що обмеження на польоти діятимуть до 2029 року. Представники Украероруху переконані, що повітряний простір відкриють одразу після закінчення війни. Україна закрила свій повітряний простір, нагадаємо, для цивільних літаків після початку повномасштабного вторгнення Росії. З того часу цивільні літаки, окрім там приватних, дипломатичних, наскільки я розумію, якихось бортів, не перетинали український кордон. Все ж таки... Все ж таки цікаво знати, наскільки поява F-16 в Україні наблизить цивільну авіацію до цей сценарій того, що хоч з якихось аеродромів у нас може вилітати цивільна авіація. Там є варіант, пропонувався варіант з аеропорту Ужгорода, де смуга вже заходить за український кордон. Чи можливий такий варіант, в принципі, як швидко і що для цього потрібно зробити Україні? Цивільна авіація насправді серйозно постраждала під час війни. А це великий сектор економіки і велика кількість робочих місць. І тут, власне, не про перевезення пасажирів чи вантажів. Тут треба розуміти, що відновлення сполучення – це великий ризик, і, по-перше, це люди під час війни. Україна постійно піддається обстрілам з боку Росії ракетами, як ракетами, так і бережуючими боєприпасами типу «Шахет». А відновлення авіасполучення – це додаткове навантаження на нашу протиповітряну оборону та потребу у супровіді цивільних бортів військовими літаками при виникненні загрози. Тобто ми розуміємо, що ці F-16, які повинні були виконувати задачі по звільненню тимчасово окупованих територій, мусять бути злітати для супроводу цивільних літаків. На мою думку, мені здається, що це зараз не на часі, незважаючи на ту потребу, яка нам дійсно допомогла би прискорити деякі логістичні питання з відкриттям неба. Але все ж таки я би не поспішав би на даному етапі активної фази війни відновлювати авіасполучення. Ну от ми розуміємо, що є такі куточки України, куди російські ракети поки ще не долітали, наприклад, зокрема, от таке місто як Ужгород, так, і ми розуміємо, що імовірно, саме оце місто за умови, там, наприклад, прикриття якоїсь обмеженої, маленької ділянки українського повітряного простору, могло б стати ось таким коридором і допомогти багатьом. Навіть от в такому контексті не можемо розглядати це, якщо цей аеропорт, наприклад, буде знаходитися дуже близько, наприклад, до кордону якоїсь з країн НАТО. Я згоден, що такий захист і близький вихід до країн НАТО, літаків, ми знаємо, що у нас є такі аеродроми, які дозволяють нам зразу ж злітити і оказатися в повітряному просторі НАТО. Але ми повинні розуміти, що росіяни вибирають тактику влучання найбільше по цивільній інфраструктурі, де багато людей. Тобто уявіть собі, якщо працює цей аеропорт, то це буде реальна ціль для того, щоб вони почали його обстрілювати. Знову ж таки, ми розуміємо, що у нас є і з появою нових систем протиповітряної оборони, ми можемо надати цей захист. Але тут питання, на мою думку, більше про збереження життя і саме безпеку для пасажирів. Можемо розглядати, але ж знову ж таки, на мою думку, давайте будемо більше думати про збереження життів і тим самим наближати більше Абсолютно. До перемоги своїм дієм. Так, ми погоджуємось, що зараз, на жаль, в Україні немає жодного безпечного місця. Наш ворог дуже підступний, але цікаво дізнатися, а як це працює в Ізраїлі? Все ж таки, там цивільна авіація працює і під час війни. Це пов'язано з тим, що територія повністю, по-перше, набагато менша, по-друге, вона повністю прикрита засобами ППО? Так, Ізраїль, славнозвісний залізний купол, який захищає Ізраїль, але треба не забувати, що супротив у Ізраїля відбувається не з країною, яка має посилення озброєння, ядерне озброєння, ракети дальньої дії. Тобто у нас ворог набагато підготовленіший із ракетами, які літають по 2-5 тисяч кілометрів, ми розуміємо це. Дякуємо вам, вдячні за ефір. Це був Анатолій Храпчинський, експерт із авіації. Ми продовжуємо далі і будемо говорити про те, що відбувається в Криму.
Так, зокрема, бачимо, що сили оборони активно взялися за деокупацію або стали на шлях деокупації півострова. І там вони зараз, Крим, ледь не один з найголовніших, скажімо так, ньюзмейкерів для інформаційного простору щодо просування українських військ або окремих спеціальних операцій, які, зокрема, надихають і інших на продовження боротьби. От бачили всі певно, як українські розвідники за підтримки військово-морських сил увійшли в Крим на День Незалежності, провдало спецоперацію в ніч на 24 серпня, повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони, і результат – на відео, яке оприлюднили в ГУР. Ось зараз ви бачите ці кадри, український прапор за майорів у тимчасово окупованому Криму. Спецпризначенці на плавзасобах висадилися на півострів в районі Оленівки і Маяка. Відбувся бій. Окупаційні підрозділи зазнали значних втрат і було також знищено ворожу техніку. За оцінкою ГУР, всі цілі та задачі спецоперації було виконано. По їх досягненню українські оборонці без втрат залишили місце події. Самі окупанти українську спецоперацію на мисі Тарханкут пояснили як знищення боєприпасів за встановленим графіком. Дуже цікаво. А з нами Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Вітаємо вас, пане Олександре. Як вам російська версія того, що відбулося в Криму? Доброго дня. Ну, росіяни у будь-якому разі вони будуть розповсюджувати маніпуляції, фейки, вони будуть викривляти факти. Ну, давайте говорити, як воно є. Будь-яка подія на території тимчасово окупованого півострова Крим – це серйозний репутаційний удар по російським окупантам, по російському командуванню. Будь-то, наприклад, нальот, успішний нальот БПЛА повітряних – це репутаційний удар та ганьба. Вони це допустили. Де ППО, виникає питання. Знищення комплексу С-400 – це також ганьба. Ось воно де ППО, воно горить. Та дуже, дуже так яскраво та феєрично. Удар по якомусь військовому кораблю надводним якимось об'єктом – це також репутаційний удар. Удар по Кримському мосту – ну, це стаціонарний об'єкт, добре, репутаційний удар, але ж стаціонарно. А тут ще й висадка десанту на узбережжі тимчасово окупованого півострова Крим. Ну, не зовсім десанту, це коректніше, диверсійно-розвідувальна група, але ну, це взагалі, як таке можливо – отже, будуються лінії оборони, насичується півострів російської армії, а тут висаджується диверсійно-розвідувальна група. До речі, яку навіть не зміг зупинити винищувач Су-30СМ, який під час зіткнення з цією групою ще й отримав пошкодження після пострілу ПЗРК та змушений був тікати. Ну, скажімо так, для росіян це тотальна ганьба. От, зокрема, ви десант згадали. Нещодавно британські медіа писали про те, що українські військовослужбовці, зокрема, їх близько 2000, проходять навчання і вчаться у британських спеціалістів, відпрацьовуючи операцію з висадку десанту і захоплення плацдарму в Криму, який може стати одним з кроків, вже силових кроків для деокупації півострова. Ну, ми розуміємо, що британці, насправді, у таких от спецопераціях це гарні вчителі. Утім, те, що така інформація взагалі з'явилася у пресі, чи може це означати, що саме от висадка десанту на одному з плацдармів може бути одним з тих кроків, які побачимо там найближчим часом. Якщо не помиляюся, британські медіа писали про те, що ця операція планується до Різдва. Ну, не треба поспішати. Спочатку ми повинні побачити, чим закінчиться наш наступ на півдні. Бо, наприклад, висадка десанту на тимчасово окупованому півострові Крим без підтримки суходолу – це самогубство. Це не те, це на рівень диверсійно-розвідувальної групи. Якщо ми кажемо про розширення плацдарму, то треба розуміти, що таке плацдарм. Плацдарм – це ділянка, на якій розміщується не тільки особовий склад, а розміщується техніка середньо-легко броньована, є підтримка артилерії, розміщується сама артилерія для наступних наступальних дій. Як це зробити, якщо у тебе 200 кілометрів Чорного моря позаду тебе, за спиною? Ну, тому я скоріше розглядаю диверсійно-розвідувальну діяльність обмеженими групами
протягом того часу, допоки не буде звільнено увесь материковий південь України, тобто лівобережна Херсонщина та Запорізька область. Після того, як буде вони звільнені, як сили оборони України вийдуть на адміністративну межу з тимчасово окупованим півостровом Крим, ось тоді ми можемо говорити про те, що диверсійно-розвідувальна діяльність може трансформуватися вже безпосередньо виконання бойової задачі по, ну, наприклад, розширенню сірої зони на півострові Крим або безпосередньо підготовки плацдарму для подальшого контрнаступу вже на території півострову, але не раніше. Поки що такі висновки робити зарано. Давайте зараз продовжимо ще однією цікавою спецоперацією під назвою «Топган», яка відбулася 25 серпня. У Криму лунали вибухи 25 серпня. Окупанти повідомили про масовану атаку безпілотниками. Жителі тимчасово окупованого півострова писали у соцмережах про вибухи та роботу протиповітряної оборони. Вибухи лунали також у Калузькій області, в районі аеропорту Шайковка. Саме там базуються стратегічні бомбардувальники Ту-22, які запускають крилаті ракети по українських містах. А у Москві через повітряну загрозу призупиняли роботу аеропортів Внуково та Домодєдово. З нами зараз долучається до нашої компанії Олександр Мусієнко, керівник військового центру правових досліджень. Вітаємо вас, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, стільки всього цікавого відбувається зараз і на окупованій території, і на Росії. Як ми таким чином, або не ми, розосереджуємо їхню увагу, і чому це грає нам зараз на руку? Ви не розумієте, де їм зараз треба максимально захищатися? Справа в тому, що це, ну, скажімо так, ми не повинні виходити з того, щоб, скажімо, думати, де ворог має захищатися, а створити для них максимальні можливі проблеми там, де ми можемо це зробити, і навіть там, де ворог не міг собі уявити, що ми можемо. І саме, я думаю, той факт, що з'явилися такі удари по литовищам, по військовим цілям і об'єктам російських військ безпосередньо на їх території, мова йде про аеродроми, мова йде про пошкоджені або виведені з ладу літаки різних типів, і ми бачимо, що мова йде і про СУ, і про Ту-22М3, то це дуже важливо. Тобто це якраз перенесення бойових дій на територію ворога, але перенесення точково, розумно, з тими ресурсами, які ми маємо, не розпилюючи наш ресурс. І, власне кажучи, це дуже важливо, тому що це приносить реальні практичні результати. Практичні результати, вони є у знищених засобах протиповітряної оборони, пошкоджених або знищених літаках. І є так само психологічні результати. Тобто це історія, яка має дві площини. Один вектор – це досягти практичних результатів, пошкодити аеродром, знищити або пошкодити якийсь військовий об'єкт чи техніку на ньому, як літаки. А другий – це психологічний. Тобто це постійно тиснути на противника, демонструючи, що вони не можуть бути в спокої, не можуть собі спокійно жити, почавши війну, розпочавши агресію проти України, думаючи, що у них все буде добре всередині, в Росії нічого не станеться і не відбудеться. Ось цей баланс, він зараз порушується, і це якраз роблять українські сили оборони. А щодо оборони ворога, розумієте, вони прекрасно розуміють тепер, що як би там не було, їм потрібно свої сили так само розподіляти. Тобто вони не можуть зосереджувати їх на одному напрямку, але ж, ну, давайте так, не можна сказати, що вони не обороняють чи не прикривають свої об'єкти. Вони обороняють і прикривають, просто час від часу вони нічого не можуть діяти, тому що проявляється, вочевидь, майстерність, проявляється креатив з боку наших сил оборони і докладається максимум зусиль, в тому числі і вдалих, і невдалих спроб, які застосовуються нашими силами, аби досягти важливих цілей. Але навіть, скажімо так, застосування дронів і досягнення результатів там не 100%, але 50% – це вже високий результат. Пане Коваленко, щодо от якраз знищення комплексу С-400, про яке ми опосередковано вже кілька разів згадали, наскільки це може оголити, скажімо так, якусь частину російського захисту їхнього повітряного простору над окупованим півостровом Крим. Ну і от детальніше щодо того, дійсно,
що Україна тепер є методи для того, щоб знищувати ось навіть такі види озброєння. Це насправді ж я розумію, на окупованому півострові С-400 це поки що щодо знищення таких от об'єктів, це таке найбільше таке досягнення. Причому, вибач, ще цікаво, чим знищили, так. Чим саме знищили цей Тріумф. Зараз нам детальніше розкажуть про це наші експерти. Пане Коваленко. Я не знаю, чим знищили. Я не запускав цю ракету, я не запускав ці засіб ураження, щоб якось вас проінформувати. Я можу сказати лише те, що спочатку дійсно була версія, що це може бути Storm Shadow та Scalp AG. Я також схилявся саме до цієї версії, тому що саме Storm Shadow та Scalp AG – це крилаті ракети, хоча вони і дозвукового типу, але вони мають переваги над російськими засобами протиповітряної оборони. Перша перевага – це наднизька висота польоту, 30 метрів над поверхнею землі та огибання рельєфу. Не кожен засіб протиповітряної оборони російський може зафіксувати та супроводжувати таку ціль, тому їм дуже-дуже важко їх перехоплювати. А друга перевага – це те, що по факту Storm Shadow та Scalp AG їх можна розглядати також як такі собі локальні комплекси РЕП. Вони здатні робити перешкоди, встановлювати перешкоди, а також протидіяти перешкодам, тобто ворожим комплексам РЕП. І це також момент, який дозволяє їм більш ефективно проривати засоби протиповітряної оборони, взагалі протиповітряну оборону супротивника. Але потім з'явилася інформація, що це міг бути Р-360 ракета від протикорабельного ракетного комплексу «Нептун». І, до речі, також повністю погоджуюсь з цією версією, тому що у Р-360 є можливість нанесення ударів не тільки по надводним об'єктам, а й по сухопутним. Це досить перспективна була ракета з перспективою розвідку та подальшої модернізації та покращення характеристик та збільшення функціоналу самої цієї ракети. І знищення ракетного крейсеру «Москва», який був по факту морським ППО російським з комплексом С-300Ф, це доводить, що ця ракета достатньо ефективно обійшла ці засоби протиповітряної оборони. Але був нюанс, який полягав в деяких характеристиках самої Р-360. І після того, як пан Данілов, секретар нашої ради РНБО, Національної оборони і безпеки, він заявив про те, що це взагалі наша українська ракета власного виробництва, нова. Хоча її розвиток почався у 2020 році. Станом на 2020 рік я не зустрічав у відкритих джерелах інформації про початок підготовки ракети, яка саме мала б характеристики по прориву протиповітряної оборони супротивника такого рівня, як, наприклад, С-400. До речі, дуже цікавий факт. С-400, згідно з її характеристиками, має можливість фіксації та супроводження цілей на висоті 5 метрів над поверхнею. Тобто досить низька висота, навіть якщо говоримо про Storm Shadow та Scalp AG, то це 30 метрів над поверхнею. З іншого боку, коли Р-360 заходить на фінальну стадію влучання по об'єкту, це 3 метри над поверхнею. Але над якою поверхнею? Над поверхнею моря. Тобто це поверхня, вона відрізняється від рельєфу суходолу. Але з іншого боку, якщо Р-360 отримує достатньо високотехнологічні, скажімо так, модифікації, які дозволяють навіть на такій висоті 3 метри над поверхнею ефективно огибати рельєф, то це дозволяє дійсно обходити усі можливі засоби фіксації та супроводження, які є у С-400 та, не С-400, саме приданих до С-400 РЛС і так далі, інших засобів спостереження та фіксації. Тому я не виключаю, що це може бути якась модернізована наша українська ракета, яка в яку було вкладено можливості завдяки західним технологіям. Нові можливості. Пане Олександре, почули вас, пане Олександре. Давайте зараз ми долучимо до нашого ефіру ще одного учасника. З нами у студії Владислав Селезньов, це військовий експерт, екс-речник Генштабу ЗСУ. Вітаємо вас. Говоримо про те, як вдало знищився комплекс С-400 в Криму і взагалі
про низку провалів російських на півострові. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз це вплине на розстановку сил, наскільки це вплине на панічні настрої на острові? Насправді, дуже важливе питання, адже очевидно, що те, що відбувається нині на півострові Тарханкут, це спланована, ретельно підготовлена військова операція. Після руйнації дивізіону С-400 українська армія отримала можливість в це провалля, адже російські пропагандисти постійно наполягають на тому, що найпотужніша система ППО створена саме на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Так от, в це провалля, яке виникло після руйнації дивізіону С-400, відправляти наші дрони камікадзе. І така масована дронова атака відбувалась буквально днями, коли наші дрони поцілили по низці військових об'єктів на території Криму, в тому числі в районі Перевального. Там до війни дислокувалася 36-та бригада берегової оборони військово-морських сил. Після окупації Криму там дислокується 126-та горловська бригада. Вона входить до складу 22-го армійського корпусу і нині в складі того ж корпусу виконує завдання на півдні Херсонської області. Але, знову ж таки, штаб, казарми, інші складові того самого військового містечка, вони функціонують. І, відповідно, бавовна, яка сталася там, немає фото-відео підтверджень тих фактів, але, тим не менш, кримські партизани повідомляють про те, що ураження військової частини було. Це сталося саме завдяки тому, що з'явилася та сама прогалина в російській системі ПВО за рахунок руйнації об'єктів на заході Криму. Думаю, що таких справ буде далі більше, бо не лише певною мірою такою провокаційною, але дуже потужною в інформаційному сенсі акції, яку реалізували українські вовкулаки, 10 відчайдух, які висадилися зі швидкісних катерів поблизу мису Тарханкут, там постріляли ворожу техніку і потім в зворотньому напрямку пішли. Це дуже важливо. Де-факто в такий спосіб Україна демонструє, що північно-західна частина Чорного моря повністю знаходиться під контролем української армії. Ті процеси, які відбуваються на українському острові Зміїний, туди час від часу росіяни відправляють свої ракети. Чому? Тому що здається, що там присутній український гарнізон. Немає офіційних підтверджень. Але очевидно, якби цей острів був безлюдний, росіяни би точно туди ракети не відправляли. Потім з'являється інформація про те, що певні рухи відбуваються навколо так званих вишок Бойко. Час від часу говорять, що ці вишки перебувають під контролем або українських сил оборони, або російської окупаційної армії. Я думаю, що далі буде більше. І та позиція українських сил оборони на тлі, ну, певною мірою, імпотентної позиції інших учасників Причорноморського басейну, я маю на увазі і Румунії, і Болгарії, і Туреччини, і Грузії, вона є прикладом для наслідування. Бо інакше виходить, що Путін та його поплічники фактично перетворили акваторію Чорного моря на таку собі внутрішню російську водойму, а це неприпустимо. Пане Владиславе, ви колись мені розповідали, що підтримуєте зв'язок із нашими, скажімо так, диверсантами на окупованому півострові. Так. Можливо, можете поділитися якимось процесами, які зараз відбуваються на фоні ось таких от активних атак по воєнним об'єктам на території окупованого півострова? Звісно, що всі ці атаки відбуваються за рахунок заздалегідь спланованої та ретельно підготовленої формації. Бо очевидно, що на швидкоруч справи робляться або погано, або призводять до фатальних наслідків для безпосередніх учасників та організаторів таких процесів. Тому тут і зараз, поки ми з вами спілкуємось в студії телеканалу «Рада», хлопці, зважено, ретельно готуються до наступних акцій. І коли український генерал Буданов говорить, що далі буде більше, він має рацію. Коли президент Володимир Зеленський каже, звертаючись до кримчан, тримайтесь чим далі від ворожих військових об'єктів на території Криму та Севастополя, він має рацію. І далі буде палати на території Криму, бо Крим – це українська земля, і нема чого робити ворогу на цій землі. Віримо все так. Далі також продовжимо з Олександром Мусієнком, але додамо інформації. Україна здатна вразити противника у будь-якій точці окупованого Криму. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов у інтерв'ю Радіо Свобода. За його словами, для деокупації півострова є багато різних варіантів, але без військових бойових дій це неможливо. Ми маємо здатність вразити будь-яку частину тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим станом на зараз. Абсолютно в будь-якій точці ми можемо досягти противника. Ті, хто наробив дурниць, їм краще виїхати. А тим, хто чекає, треба готуватися і робити все для допомоги. Перш за все розвідувальним органам. Ну і далі, коли вже війська підуть у відкриту.
Пане Олександре Мусієнко, хочу поцікавитись у вас. Якщо ми вже змогли вдало висадити наш десант у Криму, якщо ми вже говоримо про те, що ми можемо досягати будь-яких точок у Криму, якщо ми вже створили їм прогалину в їхній протиповітряній обороні, цікаво, а чи можемо ми зараз подібний успіх теоретично повторити на лівому березі Херсонщини? Про різного типу йдуться операції і характер бойових дій. Чи можна повторити і чи потрібно проводити щось на лівому березі Херсонщини? Потрібно, враховуючи, що оборонних рубежів і замінованих територій там, вочевидь, набагато менше, ніж вони є на інших напрямках. Безумовно, шляхи до того, щоб це реалізувати, ведуться. Я думаю, час від часу ми це все чуємо через інформацію, яка виникає і подається в публічному просторі, так чи інакше, про казачі лагері, характерний приклад, який був до цього, і інші населені пункти. Тобто не виключено, що українські сили постійно шукають варіанти для того, щоб дійсно закріпитися за цим плацдармом. Більше того, я вважаю, що це пришвидшило наші контрнаступальні дії, тому що це та флангова операція, яка дуже-дуже потрібна. Тому, звичайно, що якщо ми говоримо про аналогії, які можна провести, ну от я вам можу нагадати, що з того, щоб вражати засоби ППО і вражати РЛС, такі як «Падльот» і інші, рік тому відбувалося звільнення якраз Херсону, правобережжя Херсонщини і безпосередньо Херсону. Так само тоді українські війська наносили удари по засобів ППО противника, потім розчищали фактично дорогу для більшої роботи нашої авіації і систем «Хаймарс», і таким чином досягли успіхів. З точки зору того, щоб застосовувати наші дрони чи інші види озброєнь, які, я думаю, є, допускаю, що вони є навіть ширшими і більшими, ніж ми тут зараз обговорюємо, з точки зору нанесення ударів і наших можливостей. Звичайно, що так. Чи допомогла би подібна тактика? Допомогла би, якщо будуть ставитися відповідні задачі, так. Дякуємо вам, Олександр Мусієнко, керівник Центру правових військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Олександре. Рухаємося далі. Щодо, розуміємо, не лише з повітря атакують окупантів на півострові, а й з моря. Бачили, на які дива здатні українські морські дрони, які стали просто новим відкриттям, новим словом у українському військово-промисловому комплексі. Зокрема, настільки розширився, скажімо так, арсенал ось цих дронів, що, як розказав Володимир Зеленський під час святкування 24 серпня, в Україні навіть створили цілу бригаду морських дронів. Пане Олександре, щодо спостереження за динамікою розвитку от України саме в цьому напрямку, чому, от як ви вважаєте, обрали саме такий вид озброєння, як той, який зараз просто на вістрі оцих от атак в Чорноморському регіоні, який вражає не лише навіть воєнні об'єкти, а й, наприклад, нафтові танкери, які можуть, скажімо так, унеможливити або значно ускладнити експорт нафтопродуктів, за рахунок якого, зокрема, живе російський ВПК? Ну, тому що іншої можливості впливу на російський флот в нас нема. У нас є непоганий протикорабельний ракетний комплекс «Нептун», знову ж таки з ракетами Р-360, але вони обмежені відстанню польоту цих ракет. Отже, ураження російських військових кораблів ми можемо собі дозволити тільки саме в радіусі дії цього комплексу. Так само, як і протикорабельного ракетного комплексу «Гарпун», який також від наших іноземних партнерів було передано Україні ще у 2022 році. Але все обмежене відстанню. В свою чергу, надводні дрони, як ми бачимо, вони вже не обмежені відстанню. Бо в 2022 році, коли була презентація першого надводного дрону, заявлялося про відстані оплавання до 400 кілометрів. Зараз ми бачимо, що це зовсім інші показники. Якщо ми згадуємо Магура або ми згадуємо Sea Baby, то це фактично 800 кілометрів та більше, до 1000 кілометрів. Еволюція майже за півроку, настільки значна еволюція, стрибок в розвитку дронів. Окрім всього іншого, ми бачимо, як з'являються не тільки вже надводні, а й підводні
Дрони достатньо потужні, масивні. Ну, та ж сама, наприклад, «Марічка», яку також продемонстрували, яка є досить серйозною загрозою для навіть кораблів великого водозміщення. Великих десантних кораблів, наприклад, проєкту 775 водозміщенням 4 тисячі тонн, або фрегатів і так далі, і таке інше. Я не виключаю, що через декілька місяців ми отримаємо нові модифікації, нову номенклатуру, нові типи модернізованих безекіпажних катерів, або навіть не тільки надводних, а й підводних дронів, які за своїми характеристиками, я не здивуюсь, будуть мати елементи стелс, як варіант, щоб вони були менш помітними засобами фіксації та супроводження з боку російських військових кораблів, або якісь інші засоби. Отже, ми знаходимося на етапі еволюції саме цього типу ураження російського флоту. І це, до речі, унікальний випадок взагалі в історії війн та конфліктів, коли країна, яка не має станом на зараз флоту, перемагає саме в морському бою України, у якої цей флот, здавалося б, як є. Це важливий висновок, який треба було зробити. Дякуємо. Давайте зараз ще трішечки поговоримо про те, наскільки важливо і наскільки знаково саме перебувати логістику ворога у Криму і те, як ми регулярно, час від часу, скажімо так, атакуємо незаконну споруду Керченський міст за допомогою тих же дронів Сі-Бейбі, які є розробкою Служби безпеки України, наскільки я знаю. Розкажіть трохи більше про ці дрони, наскільки вони сильно загрожують зараз нашому ворогу, чи наганяють вони на нього страх, і як вони можуть захищатися від них? Я думаю, в першу чергу ми маємо почати з назви. Сі-Бейбі, морський малюк, назва тотожня з прізвищами очільника нашої Служби безпеки. І очевидно, що все це відбувається не просто так, адже саме Служба безпеки України стала будатором та організатором тих процесів, пов'язаних зі створенням такої дуже грізної і дуже потужної і дуже болючої для ворога морської ударної безпілотної платформи. Очевидно, що нинішня війна – це не лише про війну артилерії чи про війну дронів різних типів, ударних, безпілотних чи дронів камікадзе чи розвідувальних дронів. В першу чергу, нинішня війна – це війна ресурсів. І, звісно, тільки но ворог почне відчувати, що йому бракує ресурсів, він буде програвати на полі бою. Чому Керченський міст? Бо то є одна з двох ключових магістралей, за допомогою яких ворог забезпечує постачання всього і вся для російського групування, що захищає так званий сухопутний міст між тимчасово окупованим Кримом та тимчасово окупованим Донецьком. Понад 100 тисяч особового складу. Відповідно, компоненти авіації, артилерії, бронетехніки – все це потребує вчасного забезпечення. І у разі руйнації саме залізничного сполучення Керченським мостом, ворог почне відчувати брак всього того, що йому потрібно тут і зараз. Чому така нервова позиція тамтешніх гауляйтерів, кримських гауляйтерів щодо руйнації частини залізничного сполучення через Чонгар? Бо ворогу треба вирішувати питання переміщення вантажів військового значення, перевантажувати це з військових ешелонів, відправляти автомобільним транспортом. Співвідношення критичне різне. Вантажівка спроможна зараз перевести до 30 тонн, військовий ешелон – до 5 тисяч тонн. Цифри не співпідставні, і за таких умов ворогу дуже важливо вберегти під контролем цілим, неушкодженим той самий Кримський міст, особливо його залізничну ділянку, дві колі залізничного сполучення. Але ж і наш генеральний штаб на тому чітко розуміється. Я думаю, що візити з Сі-Бейбі до Керченського мосту будуть і далі. За допомогою морських дронів нам вдається пошкодити цю переправу, втім повністю зруйнувати або зруйнувати частково, наприклад, теж залізничне полотно нам вдалося у 2022-му, коли вибухнула справжня вантажівка із вибухівкою. Про цю операцію нещодавно розповідали також наші спецслужби. І тоді дійсно це залізничне полотно було пошкоджено. І саме до цього, якщо ми намагаємося просунутися, то виникає питання, чи достатньо буде дронів для того, щоб нанести ось такі збитки, скажімо так, цьому полотну. А в останнє, якщо не помиляюся, під час атаки на Керченський міст, окупанти повідомляли про те, що Україна вже вдарила модернізованою ракетою С-200 по переправі. І от ракета – це було дещо нове, адже до того ми бачили саме атаки безпілотниками. От ракети мають стати відповіддю на оце питання, як знищити залізничне полотно на переправі.
Тут я маю апелювати до заяви американського генерала Бена Ходжеса, який переконав в тому, що українська армія спроможна буде в найкоротші терміни з мінімальними втратами звільнити Крим від російської присутності. Для того нам потрібні винищувачі F-16, які нам створять умови для абсолютного панування в повітрі, і ракети «Атакамс» для наших РСЗО «Хаймарс» М-270 чи «Марс-2». Здається, що бойова частина тих «Атакамсів» десь 250 кілограм, вона не є критична. Але коли відбувається масована ракетна атака, вона кінець кінцем перетворить на решето те саме полотно Керченського мосту. Бо згадаємо історію з Антонівським автомобільним мостом. Багато було прильотів, ворог раз за разом намагався відновлювати сполучення, автомобільне залізничне сполучення через той міст. Але кінець кінцем це призвело до того, що ворог був змушений прийняти непросте рішення, затвердження генерала Суровикіна, і накивати п'ятами з півночі Херсонської області. Думаю, така сама ситуація в перспективі очікує і Керченський міст, і те, що до цього процесу руйнації Керченського мосту буде дотичне не лише наші «Хаймарси» і ті самі ракети «Атакамс», а я певен, ми їх свого часу отримуємо, а й так само морські дрони камікадзе «Сіа Бебі», мабуть, що так вона і тобто буде. Тобто це може бути така спільна масована? Безумовно, так. Да. Було б непогано, будемо чекати тоді цього. Панове, далі питання до вас обох буде. Почнемо з Олександра Коваленка. Британська розвідка говорить про те, що Україна та Російська Федерація, вони вже ведуть бої за стратегічно важливі вишки Бойка. Поясніть, будь ласка, чим саме вони настільки важливі і чому нам потрібно, ну, це щось на кшталт битви за Зміїний? Ну, не зовсім. Можна казати, якщо говоримо тактично, так, то це контроль території. Це контроль зони, локації, це контроль повітряного простору і не тільки. Але відрізняється ось чим. Справа у тому, що якщо ми говоримо про острів Зміїний, то це острів, це монолітна поверхня. З вишками Бойко це більш складний об'єкт по контролю, оскільки він має здатність руйнуватися. Тобто якщо росіяни вони зрозуміють, що вони не зможуть контролювати цей об'єкт, вони можуть прийняти рішення про його повне руйнування, а засобів для цього у нього достатньо. Але з іншого боку, тут я хотів би провести паралель з лівобережною Херсонщиною. Мабуть, вас це здивує, але зараз багато говорять про наші дії на лівому березі, але переважно, що це за дії? Це дехто називає, ну, наприклад, що ми там готуємо плацдарм, це не зовсім плацдарм, тому що плацдарм – це там, де знаходиться не тільки особовий склад, це ділянка, де знаходиться особовий склад, це і ще повинна знаходитись техніка, середньо, легкоброньована, артилерія і так далі, для продовження наступальних дій. Те, що відбувається на лівобережній Херсонщині – це сіра зона. В першу чергу, відсутність повного контролю по позиціям з боку російських окупаційних військ, а відпрацювання наших підрозділів виключно у форматі диверсійно-розвідувальної діяльності, а також вогневий контроль з правого берега. Отже, цю ситуацію трохи переміщуємо вже на Чорне море, безпосередньо на вишки Бойко. А саме, створення в Чорному морі сірих зон, тобто локацій, які не можуть контролювати російські окупаційні війська. Бо раніше, ми пам'ятаємо, вишки Бойко використовувались росіянами не тільки, щоб незаконно реалізовувати видобуток газу з нашого шельфу, нашої виключної економічної зони, а вони також використовувалися, ну, наприклад, як розміщення засобів протиповітряної оборони. Тобто контроль повітряного простору в нашому повітряному просторі. Це було дійсно серйозною загрозою. Також вишки Бойко можна використовувати як транзитні перевалочні бази для здійснення вже диверсійної діяльності на узбережжі вільної України, не контролюємих російськими окупантами територій. Тому створення такої сірої зони дуже важливо. Але якщо там ще буде відбуватися фізичний контроль, ну тут це дуже екстремальна, ризикована бойова задача, але якийсь свій сенс вона має. Пане Владиславе, до вас тоді. Виходить, що закріплюватися в районі цих вишок немає як? Чого ж вони нам потрібні ще?
Ну, в першу чергу, щоб там не панував ворог, бо одна з перших ракетних атак на вишки Бойка, вони були спрямовані саме для того, щоб зруйнувати системи радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, які ворог розташовував саме на цих Бойках, і ліквідувати ворожий військовий гарнізон. Тому що важливо, щоб ворог тримався чим далі від наших берегів. Ми ж пам'ятаємо ситуацію лютого-березня минулого року, коли ворожі кораблі майже впритул підходили до узбережжя Одеси та Одеської області і пильною контролювали всю акваторію північно-західної частини Чорного моря. Та сама морська торгівельна блокада, яка була розв'язана Російською Федерацією проти України саме у лютому 2022 року, вона і ґрунтувалася на бойових можливостях російської армії, російського Чорноморського флоту. В тому числі за рахунок тодішнього контролю над вишками Бойка, над островом Зміїни і, відповідно, маневруванням російського флагмана Чорноморського флоту, гвардійського ракетного крейсера «Москва» саме в тому районі. Давайте поговоримо про дронові атаки не лише на окупований півострів, а й, зокрема, по російській території. Поки що летять туди лише безпілотники, ракетних атак не спостерігаємо. І навіть, ви знаєте, я думаю, кожен з наших глядачів, вже коли вранці бачить повідомлення про те, що на середмістя Москви знову там прилетів якийсь безпілотник, то, в принципі, сприймається це вже як щось таке доволі буденне. Ну, настрій трошечки покращується. Безумовно. Навіть пропагандистка Симоньян, яка вважає, що вона знаходиться в трійці російських пропагандистів, які хочуть вбити українські спецслужби, скаржилася днями, що вже вдруге за тиждень біля її будинку у Підмосков'ї падають, значить, безпілотники. І, пане Владиславе, якщо говорити про те, чому зараз саме російська столиця опинилася під такою увагою, не від там, наприклад, об'єкти, які, ну, да, ми бачимо атаки по аеродромах, безумовно. Утім, от під постійним вогнем оце Moscow City в середмісті Росії. Нещодавно бачив таке цікаве відео, де людина, яка була якраз в середмісті російської столиці, каже, мол, я сам із там Самари, я приїхав сюди 2 тижні назад, перший раз зі мною таке, відверто не розуміє, типу, а він тут до чого, так? Тобто він цієї війні участі не брав, він за неї не агітував, просто приїхав, а тут, значить, українські безпілотники або безпілотники сил, які дружні до нашої країни, атакують його в середмісті російської столиці. От чому саме центр Москви? Принципово. Це дуже важливо. Пан Андрій Юсов, представник українського гуру, свого часу сказав, після початку повномасштабної російської навали і нічим не спровокованої у відношенні України, жодного безпечного місця на території Російської Федерації не може бути. Вся Російська Федерація є полем битви. І саме для того, щоб кожен росіянин відчував, що війна прийшла не лише до його країни, до його міста, до його вулиці, де він мешкає, в його родину, в його квартиру, будинок прийшла та сама війна, і далі буде більше. Саме з цією метою проводяться ті самі масштабні дронові атаки. Ба більше, якщо ми говоримо про Москва-Сіті, то там знаходяться складові щонайменше 3 міністерств російського уряду, і там, здається, знаходиться одна з організацій, яка відповідає за кібер чи інформаційну боротьбу. Дуже небезпечна установа та інституція, бо ми ж пам'ятаємо, що війна, яка почалася в 2014 році, російською нічим не спровокована агресія, вона є гібридною. І інформаційна агресія є дуже вагомою. Тому чим більше таких руйнувань таких інституцій відбудеться внаслідок наших дронових атак, тим буде краще. Пане Олександре, бачимо, що розвивається, напевно, і радіоелектронна боротьба противника, і вони зараз, певно, що шукають рішення для протидії атакам з повітря, зокрема, за рахунок безпілотників. Нещодавно, як повідомляли Washington Post, була закрита нарада у Путіна. Чиновники, він вимагав нібито, щоб вони йому гарантували, що атак по середмістю Москви, мовляв, не буде. А утім, гарантувати цього так ніхто і не наважився, адже розуміє, що є певні прогалини. Утім, чи можемо ми спостерігати певний розвиток системи протидії українським атакам по російській території, так, зокрема, за рахунок безпілотників або атакам, я все одно підкреслюю кожного разу там якихось дружніх сил, скажімо так, як розвивається Росія у цьому напрямку і чи розвивається? Так, єдине, що може Росія зараз ефективно, чим може ефективно протидіяти саме дронам, це, на жаль, саме комплекс радіоелектронної боротьби. Хоча, знову ж таки, якщо ми кажемо про малогабаритні об'єкти, такі як дрони, БПЛА і так далі, то основний засіб протидії їм – це комплекси ППО малого та середнього радіусу дії. ЗРК «Торем-2», наприклад, ЗРГК «Панцер-С1», ЗРГК «Тунгуска». Ось вони працюють дійсно ефективно проти малогабаритних об'єктів.
Але їх критично не вистачає, щоб повністю забезпечити захист усього повітряного простору Росії. Росія не може їх швидко виробляти. Вона втрачає ці комплекси загально в зоні бойових дій набагато швидше, аніж може виробляти чи знімати з консервації збереження. Наприклад, ті ж самі ЗРГК «Тунгуска» ще радянських часів. Також, окрім компенсації, їм потрібно і закривати свій компенсації втрат в зоні бойових дій, їм потрібно якось закривати свій повітряний простір. Вони роблять акцент на найбільш важливих об'єктах стратегічного значення, іншого значення. Але навіть цього не вистачає, щоб ці об'єкти закрити. Ну, ми бачимо по аеродромах, де стратегічна авіація знаходиться, також щось прилітає. Отже, робиться акцент на РЕП. На жаль, у Росії РЕП, комплекси РЕП – це саме той тип техніки, який дійсно працює ефективно. Але інший момент. Якщо РЕП працює в полі, то це одне. Коли РЕП починає працювати в місті, це зовсім інше. Російський РЕП, він не призводить до того, до перехоплення управління БПЛА, а також, що його можна посадити. Ні, вони саме руйнують сам канал управління цим БПЛА. І БПЛА, який має бойову частину, ну, наприклад, там 20-30 кілограмів вибухової речовини, він неконтролюємо кудись собі там летить. Отже, вони можуть тільки таким чином протидіяти ось цим повітряним об'єктам, які заходять в повітряний простір Москви, якщо дійсно вони встигають задіяти комплекси РЕП. А коли цей об'єкт він не знаходиться під дією РЕБу, то він влучає саме туди, куди він був закоординований. Ну, ми бачимо вежу IQ, як двічі досить ефективно, високоточно, якісь дрони влучили майже в одні і ті ж самі поверхи Москва-Сіті, саме в IQ-вежу, де знаходилось російське міністерство, які мають безпосередній стосунок до підтримки війни проти України. Пане Олександре, з приводу якраз систем радіоелектронної боротьби ворога, які вони використовують проти нас, в сенсі часом під час повітряної тривоги з'являється інформація про те, що, можливо, це фальш-ціль. Поясніть, будь ласка, як це працює? Що це таке? Що таке фальш-ціль? Як її виявити? Чому вона потім зникає? От коротко і просто. Це є два типи фальш-цілі. Саме в залізі це банально ракета без бойової частини, яка на себе відволікає увагу протиповітряної оборони, щоб саме з бойовими частинами ракети прорвали ППО та досягли своєї мети – знищення об'єкту. А РЕП також може імітувати ракету, якусь ціль, саме вносити такі похибки в перешкоди, саме в дію вже наших систем, щоб ми сприймали загрозу, якої не існує. Нібито, що дійсно є там декілька ракет, які спрямовані в нашому напрямку. Потім вони зникають. Тому що це саме імітація ракети. Це також допомагає виснажити протиповітряну оборону, тобто здійснюються пуски, якщо дійсно досягається мети, саме така імітація, здійснюються пуски по фальш-цілям, які не досягають мети, а відбувається використання боєкомплекту. Дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Бачимо, що атаки, зокрема, на такі об'єкти, які Путін називав червоною лінією, там, да, Керченський міст, середмістя Москви, навіть Кремль, вони не стали ось таким переломним моментом, після якого, як обіцяв екс-президент та воєнний злочинець Російської Федерації Дмитро Медведєв якимось там ядерним моментом, коли почнеться третя світова ядерна війна. От, так. І насправді, наскільки те, що цих червоних ліній, як таких, їх немає насправді, і те, що Україна їх посуває постійно далі і далі, може бути якраз прикладом того, що боятися реакції Росії і, наприклад, там не надавати Україні далекобійні ракети атакам, не варто.
Друзі, я думаю, варто звернути увагу на порядок денний внутрішньополітичної ситуації в самій Російській Федерації. На що вони найближчим часом очікують? 10 вересня – єдиний день голосування. Відповідно, будуть відбуватися вибори. Звісно, що вони прагнуть того, щоб Єдина Росія здобула максимум мандатів народних обранців на всіх рівнях управління. Очевидно, що до цієї дати Путіну потрібно буде якась перемога і чим менше поганих новин. Але ще не виходить. Великий наступ імені генерала армії Герасимова, який мав бути трансформовано якісь територіальні здобутки на території Луганщини та Харківської області, він фактично перетворився на пшик. Але то сталося завдяки мужності, звитязі та героїзму українських воїнів, які стримують багатотисячне російське військо. Щодо втримання визначених рубежів та позицій ворога, так само він не має успіху. Наші сили, засоби, незважаючи на шалений російський спротив, незважаючи на тотальне мінування території, найповільніше, але тим не менш мають змогу просуватися вперед. І за таких умов у росіян край складна ситуація. Де взяти добрі новини і як приховати від російського люду погані новини? Це є неабияка амбітне завдання навіть для російської пропаганди, яка абсолютно спокійно на біле каже чорне на добро-зло, а рабство вона називає свободою. Тому думаю, що ми будемо в найближчі перспективи ще дивуватися тим самим певним витворам тих самих топових пропагандистів, бо, очевидно, ситуація не є сприятливою для Путіна, для його оточення, щоб почувати себе в безпеці. Чи розраховує зараз Путін у цих своїх перемогах, які він хоче дати людям на Куп'янсько-Лиманський напрямок, куди зараз прикута наша увага? Біда в тому, що росіяни всі брешуть друг другу. І ми цілком ймовірно, що Шойгу, Герасимов постійно брешуть Путіна, що все буде добре, треба трішечки зачекати. Але ж те, що відбувається на полі бою, певною мірою відрізняється від тих зведень, і особливо того генерала Конашенкова, який є речником російського мінвбивств, і щоразу репетує досить дивні історії, які жодного відношення до реалій не мають. Але ж бачили там евакуацію з певних районів Харківської області. Це означає, що ворог зосередився на Харківському напрямку. Так, безумовно. Потужне групування військ, плюс досить коротка логістика для забезпечення потреб російського війська, бо відстань від лінії бойового зіткнення на території Харківської та Луганської областей до безпосередньо Російської Федерації відносно невелика. Знову ж таки, нагадую, нинішня війна – це війна ресурсів. І якщо ворог може вчасно та в повному обсязі поставляти все і все для свого війська, ми будемо мати чимало клопоту. Тут і зараз генерал Сирський в такий спосіб ведення оборонних боїв на Куп'янському напрямку, що нам вистачає тих ресурсів, якими володіє штаб безпосередньо там на місці. А вони хочуть, щоб ми перекинули туди додаткові? Звичайно, да, бо їм дуже важливо послабити тиск українського війська на півдні Запорізької області. Так. Да. Будемо спостерігати за ситуацією. Так, дякую, що допомагали розбиратися. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України, долучався до нас в ефірі. Дякуємо вам. Будемо рухатися далі. Вдячні. А далі будемо рухатися до Міжнародного суду ООН, адже він призначив нову дату розгляду справи проти Росії. Засідання щодо конвенції з геноциду відбудеться у Гаазі 18 вересня. Цього дня свої заперечення щодо її юрисдикції у справі висловить країна-агресорка, а наступного дня доповідатиме Україна. Окрім них, судді мають заслухати ще 32 держави, включаючи більшість країн Європейського Союзу, Велику Британію, Канаду та Австралію. Нагадаємо, Україна подала позов до Міжнародного суду ООН у Гаазі одразу після початку повномасштабного вторгнення, звинувативши Москву у неправомірному застосуванні конвенції про геноцид для виправдання нападу. Водночас рішення Міжнародного суду ООН не є обов'язковим до виконання. Так, у попередньому рішенні у справі Москву зобов'язали негайно припинити воєнні дії, але у Кремлі, як бачимо, виконувати цю постанову відмовилися, заявивши, що суд не має юрисдикції у цій справі. З нами Дмитро Коваль на прямому зв'язку. Це кандидат директор юридичних наук, доцент кафедри міжнародного та європейського права. Вітаємо вас. Хотілося б зараз оцінити нашу перспективу в цьому суді, що буде відбуватися у Міжнародному суді ООН у справі геноциду і на що ми зараз можемо розраховувати, де ми зараз повинні посилитися. Так, найперше я хочу уточнити, що справа стосується справді геноциду, але дуже креативно Україна підійшла до формулювання своєї претензії до Російської Федерації у цій справі. То ми не стверджуємо, принаймні на сьогодні, що в нас відбувається геноцид українців, ми не говоримо про скоєння Російською Федерацією
порушення конвенції про заборону геноциду в Україні, в сенсі організації самої геноцидальної кампанії, так ми лише говоримо, що вона справді використовує цю конвенцію як такий претекст, як привід для того, щоб розпочати агресивну війну в Україні. І саме через таке оригінальне формулювання нашої позиції в нас шанси досить високими є. Тому що все, що нам потрібно довести, це те, що геноциду в Україні не відбувалося по відношенню до того, що Російська Федерація позначає як населення Донбасу. Це перше. І друге, що навіть за будь-яких умов ця конвенція не дає права для військової інтервенції в іншу країну для того, щоб ніби як підтримати власні дуже сумнівні звинувачення. Тобто, враховуючи саме таке формулювання української позиції, шанси України на перемогу в цьому суді і в тому числі на перемогу у цих слуханнях, що будуть, які дійсно стосуватимуться поки що юрисдикції саме суду, досить високі. Цей суд має стати кроком, наскільки я розумію, до потім створення трибуналу для над воєнними злочинцями з ліку керівництва Росії. Правильно я розумію? Можете пояснити цю послідовність? Насправді немає чіткого зв'язку між трибуналом, яким би він не був, і судом міжнародним, про який ми зараз говоримо. Але, тим не менше, деякі знахідки, які може встановити Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, вони будуть потім використовуватися в трибуналі. Ну, скажімо, буде констатовано, що певного числа, певного місяця Російська Федерація, точніше її Збройні Сили, перейшли кордон України. Так? Це той факт, який після встановлення Міжнародним судом Організації Об'єднаних Націй зможе використовуватися різними іншими інституційними органами, тим самим спеціальним трибуналом. Так? Тобто ключові факти, вони матимуть значення, але загалом зв'язок між цією справою щодо конвенції по геноциду і спеціальним трибуналом по агресії, швидше за все, якщо ми говоримо про саме окрему інституцію, то це, як правило, називається саме спеціальний трибунал по агресії. Такого зв'язку не обов'язково буде. Давайте тоді детальніше поговоримо про цей спеціальний трибунал щодо агресії. Цікаво почути, наскільки я розумію, там є декілька можливих сценаріїв, яким може бути цей трибунал. По-моєму, три. Один з них гібридний. Поясніть, будь ласка, які розглядаються варіанти, до яких схиляються наші міжнародні партнери, і який найбільше підходить Україні і чому? Від початку цієї повномасштабної російської агресії Україна не змінювала свої позиції щодо того, який трибунал нам буде підходити. І українська позиція полягає в тому, щоб цей трибунал був міжнародним. Що означає, що він має бути заснований або великою групою держав, або міжнародною організацією, яка має те чи інше повноваження так створювати подібні трибунали. Нехай це приховане повноваження, нехай це явне повноваження, але в якомусь сенсі має дійсно оце право створити трибунал, який згодом буде визнаватися іншими державами як легітимний. Чому Україна наполягала саме на такому міжнародному форматі трибуналу? Тому що для нас важливо, щоб цей трибунал мав додану вартість. Щоб це не була чергова інституція, яка, скажімо, досить авторитетна, але все ж таки без того, щоб щось субстантивно інше пропонувала на цій ниві правосуддя робила. А нам потрібно, щоб цей трибунал справді додав щось таке, чого не можуть закрити інші існуючі механізми – національні суди чи міжнародні кримінальні суди. Ну і, власне, коли ми говоримо про злочин агресії, його можуть скоїти лише найвищі посадові особи держави. Серед таких найвищих посадових осіб держави є так звана трійка – це голова держави, голова уряду та міністр закордонних справ. І ці три особи володіють персональним імунітетом, що означає, що національні суди не можуть його не можуть пробити цей персональний імунітет та переслідувати на національному рівні за будь-які злочини, навіть за найтяжчі міжнародні злочини. Тому Україна хотіла, щоб був створений міжнародний трибунал, який зміг би це зробити, зміг би піти проти осіб з персональним імунітетом. Наші закордонні партнери натомість кажуть, що дійсно спеціальний трибунал – це хороша ідея, зараз вже вони так кажуть. Але їх позиція все ж таки в тому, щоб цей трибунал був вмонтований, це англійською зветься nested, так, в національну правову систему України. І їх ідея, що в
Путін, будь-то міжнародний трибунал чи національний суд, все одно не буде нести відповідальність, поки він не втратить свою посаду. А коли він втратить свою посаду, то він вже не матиме персонального імунітету, відповідно, навіть на національному рівні, чи, наприклад, у цьому гібридному суді, який буде вмонтований в національну систему, ви також зможете його перестати. Ну і це справді так, але є одне але. І це але полягає у тому, що українська позиція чи українська вимога щодо саме міжнародного трибуналу, вона має ще й символічний підтекст. І цей символічний підтекст полягає у тому, що якщо ми почнемо переслідування прямо зараз, і буде чітко зрозуміло, що існує міжнародний трибунал, який має юрисдикцію по Путіну, Мішустіну та Лаврову, то це якби подасть сигнал і внутрішнім якимось елітам, політичним фракціям в Росії, що влада теперішньої верхівки далеко не вічна і що настане відповідальність. Ну і крім того, це можливо стримує від якихось нових необдуманих кроків у війні в Україні, Російської Федерації, якщо взагалі така надія. Тобто українська позиція була в тому, що все ж таки нам потрібно не колись, на потім орієнтуватися, що Національний суд зможе притягнути до відповідальності того ж самого Путіна. А що вже сьогодні є інституція, яка повністю спроможна переслідувати і, власне, притягати до відповідальності. От такі різниці є в підходах до того, як може виглядати цей трибунал. Або гібридний, вмонтований в українську систему, або міжнародний, який справді може переслідувати навіть тих осіб, які мають персональний імунітет. Чи може тоді цей спеціальний трибунал пройти за аналогією найвідомішого Нюрнберзького трибуналу? Єдине, що є пересторога, що це може бути доволі тривалий процес. Я так розумію, що такі справи в міжнародних судах швидко не розглядаються. Нюрнберзький трибунал, напевно, найкраща аналогія, хоча я розумію, що вона найбільш очевидна, тому що з цього все починалось. Так само Нюрнберзький трибунал був першим міжнародним судом, який переслідував за міжнародні злочини, включно з так званим злочином проти миру. Це сучасний злочин агресії, по якому і намагаються створити цей спеціальний трибунал. Чому це не найкраща аналогія? Тому що після Другої світової війни було цілком нормальним для так званих великих держав, держав-переможниць в тій війні, практично одноосібно вирішувати питання відповідальності тих, хто програв. Так? У нас Нюрнберзький трибунал створювався 4 державами, які були переможницями, і то з них насправді 3 було переможницями, які від самого початку не були окупованими, так і Франція додалася як держава, яка дійсно через повстанський рух, через свою участь у першому етапі війни Другої світової, так, заробила наче це право бути долученою до діалогу про створення Нюрнберга. Але в будь-якому разі це маленька кількість держав, тільки держави-переможниці. Сьогодні уявлення про те, як має функціонувати світ, включно з міжнародними інституціями, включно з новими можливими міжнародними судами, вона відрізняється від часів після Другої світової війни. Ідея про те, що кілька держав можуть заснувати трибунал, який матиме компетенцію переслідувати за усі злочини будь-кого, вона абсолютно неможлива сьогодні. Те, що можливо, це, власне, створити трибунал, який буде визнаватися легітимним більшістю держав світу. А от шлях до цієї визнання легітимності більшості держав світу, він пролягає через трошки інші механізми, ніж тоді у 45-му. І сьогодні для цієї легітимності нам потрібно залучення якоїсь міжнародної інституції, швидше за все, Організації Об'єднаних Націй або регіональної інституції на кшталт Ради Європи. От до слова про це вимагає ООН. Давайте детальніше поговоримо, пане Дмитре. Скоро вже незабаром буде нова сесія Генасамблеї. Путін туди не їде. Розуміємо, що заважає, зокрема, і ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. Буде представляти Росію міністр закордонних справ окупантів Лавров. І там Росія знову буде просувати свої тези, не дивлячись на те, що продовжує тероризувати, зокрема, мирні райони житлові в Україні. Все одно Росія присутня в Радбезі. Так, і це дозволяє і накласти вето на рішення будь-які, зокрема, цієї організації. Так само і в контексті створення, наприклад, окремого суду під егідою ООН, який міг би розібратися у злочинах РФ. От чи є якісь механізми обійти ось це вето і все ж таки залучити ООН до створення окремого судового процесу?
Зокрема, про це поговоримо трошки згодом. Розуміємо, що попри те, що наші партнери, зокрема на Заході, у Європі та у Північній Америці, під час засідань Генасамблеї ООН неодноразово заявляли про те, що Росія просуває там свої терористичні тези. Утім, розуміємо, що світ не одностайний. Росія теж має, скажімо так, не лише партнерів, а й тих, кому вигідно підтримувати РФ за рахунок так отримання певних ресурсів. І от якраз про те, яка ситуація нині в ООН із тиском Росії, чи є механізми обійти, зокрема, право вето на створення спеціального окремого механізму судового, давайте почуємо від Дмитра Коваля. Чисто теоретично механізми є, але навряд чи їх будуть використовувати, тому що насправді цьому трибуналу не тільки Росія не рада, так? Той самий Китай не дозволить створити зараз на цей момент подібний трибунал, який був би насправді маніфестацією волі та ідеї про правосуддя Заходу, а не, власне, китайських ідей. Тому не варто думати, що Росія єдина перепона на шляху до створення цього трибуналу через Раду безпеки. Є ще інші держави, ну передусім Китай, які не дадуть цього зробити. Тому попри існування теоретичних, ніколи не використовуваних механізмів обходу права вето Російської Федерації, можна сміливо резюмувати і стверджувати, що Рада безпеки для нас не союзник у цьому випадку. Саме Рада безпеки як орган, не окремі держави, що туди входять. Що ж, пане Дмитре? Я сказав, що більш... Так. Будемо далі стежити за цією ситуацією, за розвитком справ України проти Росії у міжнародних судах, в тому числі і у ЄСПЛ, і в ГААЗі в майбутньому. Дякуємо вам. Це був Дмитро Коваль, кандидат юридичних наук, доцент кафедри міжнародного та європейського права, а також юридичний директор Трус Хаунс. Спасибі. Ну, а останні 2 години з вами була Яся Лепка, Олексій Гомон. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Побачимося наступного разу. Тримайтесь. До зустрічі.